Одразу декілька ворожих обстрілів стало сьогодні в області. Ворог наніс ракетний удар по Дніпровському району. Рятувальники виявили уламки ракети на місці. Сильно пошкоджено одне з аграрних підприємств. Люди внаслідок цієї події не постраждали. Одразу три громади Криворізького району агресор обстріляв з артилерії. У селі Велика Костромка Зеленодольської громади осколкове поранення отримала 41-річна жінка. Їй надано медичну допомогу. Пошкоджено один житловий будинок, на місці горів сінник та господарча споруда. Рятувальники вже загасили пожежу. В селі Українка Апостолівської громади ворог поцілив у гараж та господарчу споруду. Люди там не постраждали. У Широківській громади рятувальники наразі продовжують обстеження. Сьогодні вранці сильна пожежа сталася на підприємстві з переробки вторсировини у Дніпрі. На відкритій території спалахнули пластикові гранули в тюках. Площа загорання склала 200 квадратних метрів. Гасили вогонь 6 підрозділів рятувальників, ліквідовували пожежу більше години. Вогнем було пошкоджено оздоблення стін двоповерхової виробничої будівлі, знищено обладнання для виготовлення гранул, а також вторсировини на відкритій території. Люди внаслідок події не постраждали. Також наші військові збили над Дніпропетровщиною ворожий безпілотник. Його уламки впали на територію Полтавщини.